Мене звати Любомира Бурка. Живу у Львові і мала честь бачити нашого новітнього героя Богдана Сольчаника, який викладав в Українському католицькому університеті. Богдан належав до того молодого покоління українців, сучасних, які бачили свою вітчизну могутньою, багатою, незалежною європейською державою. І тому, коли Віктор Янукович не підписав угоди з Європейським Союзом, оце молоде покоління українців піднялося, щоб заявити, вони європейці і вони хочуть жити у європейській державі. Богдан був викладачем в Українському католицькому університеті, і він не міг не піти разом зі своїми студентами. Це була надзвичайно розумна і талановита людина, яку студенти надзвичайно любили. Для них він був прикладом. Прикладом того, якими вони мають стати. Так? Він був молодим і фактично від них не відрізнявся. І тому вони його надзвичайно любили, спілкувалися з ним, радилися. Для них він був товаришем. Він їх надихав, він їм розповідав цікаві речі. І вони ставилися фактично до нього як до свого старшого брата, можна так сказати, і завжди прислухалися до його слів. Він був для них прикладом у цьому житті і таким дуже позитивним і добрим прикладом. Богдан був такого середнього зросту, спортивної статури, усміхнений, такі розумні очі, красиві. Так, усмішка чарівна, і завжди він приваблював до себе, тому що десь, власне, було очевидно, що за цією його красивою зовнішністю ховається також і красива душа. І навіть якщо його і не знали, але все одно десь воно, знаєте, так якби просвічувалося, проявлялося, промовляла ота його прекрасна душа і його прекрасної зовнішності. Богдан планував бути науковцем. Ось-ось він мав захистити наукову дисертацію. Це захоплення наукою, захоплення історією було стилем його життя. Так, він не лише викладав, а також і проводив екскурсії у Львові, поза межами Львова, розповідав людям про минуле і сучасне нашої України. Він надзвичайно цікавився історією і знав багато таких деталей, яких, можливо, навіть і не всі історики знали, тому що надзвичайно цікавився історією і читав багато книг, був надзвичайно допитливою людиною. І навіть мій співробітник, який працював на радіо «Воскресіння», був у його групі, де, власне, Богдан проводив оці екскурсії. І був дуже захоплений від того, як Богдан розповідав це все, з яким таким завзяттям, молодечим, енергійним. Це було його життя. І тому він завжди був попереду, тобто якісь нові ідеї, якісь такі нові ноу-хау, щоб шло до розвитку країни. Цим все він надзвичайно цікавився. І він бачив, якою має бути Україна. Він мав оцю візію, так і наше те молоде покоління, таке передове, яке дуже, знаєте, розуміло, якою має бути наша держава. І тому ми пам'ятаємо про Богдана, дуже його шануємо, любимо і сподіваємося, що все те, про що він мріяв, здійсниться. І наша держава буде такою, якою він її бачив. Буде великою європейською могутньою державою.